Сьогодні у програмі «Факт». Чернігівська спільнота вперше відзначала День українського добровольця. Вартість проїзду. Коли чернігівці їздитимуть за 4 гривні? Нова бруківка у сквері Хмельницького тріскається. Що роблять будівельники? Лічильники на воду для субсидіантів. У який термін їх зобов'язують встановити? Україна в огні. Україна виборює свою незалежність. І в перших рядах цієї боротьби ви, наші добровольці. Я пишаюсь, що у квітні 2014 року мій син Володя Близнюк пішов добровольцем на схід. Ми добровольці із народу. За честь і гідність боремось зі злом. Такий обов'язок у нас перед народом. За нами Україна, воля, Бог. В 2014 году, в сентябре, мой сын пошел добровольцем в батальон Чернигов. И в ноябре, когда поступил приказ пойти, перешли на блокпост, заняли. И когда его предложили поехать остановить, пока подойдут военные, они тоже сами добровольно сели в автобус и туда поехали. Так что это праздник моего сына, я не могу это пропустить. Я считаю, что кто пошел первый в марте, это все добровольцы. Мы им великая пошана. Живим дав Бог здоров'ячка, а мерти вічна слава. На восток поїхав, тому що в мене така громадська позиція. Я не хочу, щоб тут було таке, як там. Під головним управлінням Національної поліції в області зібрався пікет, як з'ясувалось пізніше, це представники добровольчого об'єднання «Правий сектор». Близько опівночі в ніч на 14 березня поряд з центральним входом до адміністративної будівлі Головного управління Національної поліції в Чернігівській області зібрався пікет. Активісти встановили намети і символіку своєї громадської організації, а також висунули низку вимог до владних органів. Хлопці стверджують, що тут і ночували. Не на камеру кажуть, долучились до всеукраїнської акції, яка розпочалась ще в понеділок о 21-й годині. І стосується вона блокади Донбасу. Відповідати на запитання журналістів щодо вимог до поліції категорично відмовились. Давайте, ви прийдете, якщо є бажання, на 16-й ОДА і там задасте питання нашому керівнику. Та на місці в цей час нікого не було, тільки поліція чергувала біля адміністративної будівлі. Близько 17-ї години з'явились і пікетувальники. Не зупиняючись біля стін ОДА, відразу пішли на Красну площу, де вже почалась репетиція до святкування Дня добровольця. Після переговорів та деякого очікування активіст Володимир озвучив вимоги. Наші вимоги – покарати всіх силовиків, які розганяли блокаду. Вимоги – відставку Аброськіна, Авакова. Вимоги – звільнити всіх блокадників. І припинити торговлю з окупованими територіями. Хлопець каже, протестувальники не розійдуться, поки їх не почують. Зараз, поки свято, ми його не псуємо ні собі, нікому, а далі буде те, що буде. Поки ж активісти ведуть себе спокійно, провокацій немає.
Тимчасова комісія міської ради з обґрунтування вартості проїзду у громадському транспорті зібралася вдруге, після того, як минулого четверга на засіданні не було навіть кворуму. Цього разу членів комісії, хоча й зібралося більше половини, однак конкретного рішення прийняти так і не вдалося. Встановити граничний тариф на проїзд у автобусах міських маршрутах загального користування в розмірі 4 гривні. Якщо не набере ця пропозиція голосів, ну тоді будемо інші пропозиції розглядати. Але все одно я хочу поставити цю пропозицію на голосування. Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати. 2 голоси. Зважаючи на все інше, пропозиція не проходить. За умов, коли на засіданні конкурсної комісії присутні лише 4 члени цієї комісії з 7, приймати рішення доволі непросто. Тому якою буде ціна проїзду у громадському транспорті Чернігова, ми дізнаємося лише щонайменше через тиждень. На одній з доріжок у сквері імені Богдана Хмельницького, які виклали в кінці минулого року, з'явилися тріщини. Таке фото розмістив у соціальній мережі житель нашого міста. Чернігівці не лишилися байдужими і одразу прокоментували цю подію. От уміють зіпсувати. Наче ж і робили нормально. І подушку під алеї підклали, і утрамбовку зробили. І тут така... От що значить клалі плітку в мороз. Пісочком присипять і буде норм. Ми вирішили прогулятися парком і віднайти ту злощасну тріщину, про яку згадується у соціальних мережах. Проте зробити це було вкрай важко, адже робітники вже встигли виправити недоліки. Спеціалісти з будівництва нам пояснили, що поява таких розколів – це нормальне явище. Адже бруківку клали восени, і пісок, який засипали за технологією між швами, був вологий. Зараз ці отвори заповнять сухим піском і жодних тріщин не буде. Технологія укладки, значить, плітки укладаються згідно технології з розробленою проєктно-технічною документацією. Тобто шар піска, шар, два шара щебня фракції 40-60 і мелкої фракції. Потім йде піщано-цементна смесь 10 см і плітка 6 см. Шви, плітка укладається на піщано-цементну смесь, і, значить, і шви засипаються сухим піском. Нині у сквері триває реконструкція. Найближчим часом планується провести капітальний ремонт пам'ятника Богдану Хмельницькому. Потім робітники візьмуться за газони. Згодом тут буде зелена трава. Усі роботи мають завершитися до кінця травня. Пізніше, за наявності коштів, у сквері побудують фонтан. До речі, для його облаштування комунікації проклали заздалегідь. У міській раді керівники комунальних підприємств звітують за результатами роботи минулого року. Про те, що впровадили та які мають плани на майбутнє, у п'ятницю розповів директор Чернігівводоканалу Сергій Малявко. Упродовж 4 років підприємство зобов'язує споживачів-субсидіантів встановлювати лічильники. 23 тисячами приладів обліку води забезпечать незахищені верстви населення в рамках відповідної програми підтримки. Таким чином буде уникнемо компенсації різниці між фактичними та соціальними нормативами водоспоживання, що призведе до економії бюджетних коштів в середньому 20-24 мільйони гривень на рік. Мінімізуємо соціальну напругу, яка може виникнути в разі введення в дію закону про комерційний облік комунальних послуг. Таким чином ми можемо, якщо доведеться нам, а нам доведеться в найближчий час різницю між будинковими приладами обліку і між квартирними, її доведеться розрахунковим шляхом ділити на тих мешканців, які не мають приладів обліку. Крім того, це суттєво зекономить сімейний бюджет чернігівців, каже Сергій Малявко, а також дозволить уникнути понаднормових втрат води підприємством. За даними 2016 року, водоканал втрачав щомісяця близько 1,5 мільйона гривень. На це впливає багато факторів. Наприклад, маніпуляції громадян із пропискою, коли фактично проживає більше однієї особи у квартирі, а зареєстрована начебто одна
людина. Також, розповів керівник водоканалу, до значних втрат води призводить слабка точність приладів чи протікання кранів або санвузлів. Поряд з цим Національна комісія з регулювання енергетики зобов'язує встановлювати загальнобудинкові лічильники обліку води, за якими Чернігівводоканал змушений буде проводити розрахунки. Відповідний закон поки не затвердили, однак з 1 липня на його дію чекають. Після введення в дію цього закону ми повинні будемо проводити розрахунки з обслуговуючою організацією, тобто не з населенням напряму, а вже з ЖЕКами, ОСББ і іншими організаціями, які обслуговують. Це також проблема. І одна із проблем, що от наразі ми встановлюємо будинкові прилади обліку, але, наприклад, ті ж самі ЖЕКи, не говорячи вже про ОСББ, вони не хочуть брати на себе відповідальності по зберіганню приладів обліку. Ну, це складна ситуація. Дійсно, це багато потрібно витрат для тих же ЖЕКів, для того, щоб здійснювати зберігання. Це і повинні бути забезпечені і підвали, і замками. Наразі у Чернігові вже встановлено більше 300 загальнобудинкових лічильників. Ще близько 1000 приладів обліку потребують встановлення. Самостійно, каже директор водоканалу, таку кількість лічильників не під силу встановити і за 2 роки. Тому планують залучити до роботи підрядні організації. Тоді сподіваються впоратися до кінця 2017-го. Крім того, повідомив Сергій Малявко, відповідно до вимог порядку формування тарифів на 2017 рік, підприємство планує підвищення на 6%. Розрахунки вже подали до НКРЕКП, однак комісія їх поки не затвердила. Подати документи на оформлення фінансової допомоги при народженні дитини відтепер можна через інтернет. Заява подається в електронній формі з використанням електронного цифрового підпису. Послуга вже доступна на офіційному сайті Міністерства соціальної політики. Допомога при народженні дитини призначається у розмірі 41 280 гривень. Виплата здійснюється одноразово у сумі 10 320 гривень та протягом 36 місяців по 860 гривень. Дивіться далі в програмі. Куди повідомити про неправомірні дії у закладах освіти? Палять сміття, знищують екосистеми. Рятувальники вартують. На ОНІ у Чернігові. Чим оркестр порадував містян? На Чернігівщині проживає більше 35 тисяч людей з особливими потребами. У обласному центрі їх близько 7,5 тисяч, не враховуючи інвалідів війни, АТО і чорнобильців. Аби допомогти особливим людям реалізуватися в суспільстві, дати відчути, що вони повноцінні громадяни України, та знайти шляхи для вирішення їх проблем на законодавчому рівні, за круглим столом у приміщенні Чернігівської обласної ради зустрілися представники влади та громадських організацій, які опікуються особами з інвалідністю. Ініціювали зустріч радикали. Я думаю, що іменно нужно міняти отношение общества в связи с тем, что если общество заявит любой власти, чтобы оно немедленно приняло шаги и меры, которые должны улучшать жизнь инвалида, то власть не сможет сказать нет. Радикальна партія в парламенті і особисто лідер Олег Ляшко особисто ініціюють прийняття законів про доступні ліки, про підвищення мінімальної заробітної плати. І також один із напрямків, який Олег Ляшко та Радикальна партія ініціюють, це визначення спільного діалогу між організаціями, які опікуються проблемами інвалідів, і залучення ваших організацій до громадських рад при обласній державній адміністрації, при обласній раді, при міських адміністраціях. На сьогодні прийнятий закон про соціальний захист людей з інвалідністю. Однак, як зазначили учасники круглого столу, його належним чином не виконують можновладці. Відсутність озвученого транспорту, як внутрішнього, так і зовнішнього. Ось зараз тільки в місті Чернігові, завдяки багатьма зусиль, з'явилося декілька тільки тролейбусів, які мають внутрішнє та зовнішнє озвучення. Дуже мало озвучених світлофорів. В Чернігові за останнім часом їх 3 з'явилося, а якщо взяти такі міста, як Ніжин, Прилуки, то їх взагалі немає. Тактильна плитка, вона взагалі ніде не вкладається, в жодному місті Чернігівської області.
Організація також працює багато з тим, щоб на місцевому рівні або на обласному рівні прийняти якусь програму, яка передбачала пільги на телефонний зв'язок. Крім того, як зазначив депутат обласної ради Дмитро Блауш, для особливих людей у місті майже немає пандусів, а саме у будівлях адміністрацій. Я підіймаюся в зал засідання, в якому ми сьогодні зібралися, так сюди б жоден інвалід би не піднявся, бо не пандусу немає, не ручки немає чим підтриматися. І тут це говорить про реальну роботу депутатів місцевих рад на рівні от взаємодії, порозуміння людей з людьми з обмеженими можливостями. Аби проблеми людей з інвалідністю чули високопосадовці, особливим громадянам потрібно вступати до виконавчих комітетів рад на рівні області та міста. Це один з основних кроків, впевнений Олег Аверьянов. Підтримує його і депутат Чернігівської міської ради Ірина Березинець. Ви самі повинні бути зацікавлені, щоб ваші представники були. І більше їх було. Тому що сьогодні мені одній важко там вирішувати якісь питання. Але я теж їх вирішую, так і ви. Тобто вирішили, що, наприклад, у вас є серед вас, да? Ідіть, говоріть. Усі напрацьовані під час засідання круглого столу пропозиції знайдуть подальше відображення у меморандумі. Тоді влада буде зобов'язана виконувати прохання та вирішувати проблеми осіб з інвалідністю. За тиждень підпишуть цей суспільно-політичний документ. Окрім Чернігова, подібні круглі столи наразі проводять і на Житомирщині, Сумщині та Кіровоградщині. В Україні діє мораторій на здійснення планових перевірок виробників лікарських засобів і аптек. А відтак зростає вірогідність поширення неякісних або фальсифікованих товарів. Тож фахівці Державної служби з лікарських засобів та контролю за наркотиками у Чернігівській області радять купувати ліки лише в аптечних установах, які мають відповідні дозволи, сертифікати або ліцензії. Якщо ліки викликають сумніви, можна звернути за адресою: вулиця П'ятницька, 39, офіс 602, або за телефоном 674-400. Чималий арсенал зброї знайшли правоохоронці у Чернігівцях. У господарстві чоловіка зберігались предмети, схожі на гранати F1 та РГ-42. Також в ході обшуку виявили понад 1000 набоїв різних калібрів до стрілецької зброї, запали до гранат та холодну зброю. Обшуки були проведені в господарстві, на дачі, а також в автомобілі даного громадянина. Прибули вибухотехніки, і вони застосуванням всіх засобів безпеки вилучили ці предмети, схожі на гранати, і направили на експертизу. Слідство з'ясовуватиме, звідки чоловік взяв зброю та вибухівку та з якою метою зберігав її у себе вдома. Наразі відкрите кримінальне провадження за статтею 263 «Незаконне поводження із зброєю». Стаття передбачає термін ув'язнення від 3 до 7 років. Тільки добровільна здача зброї звільняє від відповідальності, наголошують поліцейські. Якщо ви дізналися про факти збору коштів на ремонт в освітніх закладах міста, можете повідомити цю інформацію за безкоштовним номером 0800 50 93 50. У Чернігові створено спеціальний канал загальноміського кол-центру, який працюватиме цілодобово. Адже, як відомо, міський голова Владислав Трошенко підписав розпорядження про заборону збору коштів в освітніх закладах міста на їх утримання чи ремонт. Всю інформацію перевірятиме управління освіти міської ради. В разі її непідтвердження у судовому порядку буде доводитись, що оприлюднена та неперевірена анонімна інформація – наклеп. Мер міста наголошує, аби об'єктивно оцінити кожне повідомлення та уникнути поширення неперевірених чуток, необхідно називати номер навчального закладу та прізвище дитини. Він вважає, що тільки разом можливо подолати таке ганебне явище, як побори з батьків у школах та садочках нашого міста. Йдеться на сайті міської ради. Дим стовпом. Люди активно взялися спалювати суху рослинність та сміття. Багаття, як правило, ніхто не контролює, а тому підрозділи ДСНС тільки на вихідні 11 разів залучались до ліквідації пожеж в екосистемах. Загальна площа, пройдена вогнем, складає 263 гектари. Біля села Нова Гребля Прилуцького району на полі одного сільгосптовариств сталася пожежа пожнивних залишків кукурудзи та сухої трави на площі 200 гектарів. Причиною пожежі не послужило необережне поводження з вогнем
особи, яка наразі встановлюється. В селі Данівка Козелецького району склалась подібна ситуація. Щоправда, вогонь охопив меншу площу – всього 50 гектарів. В цілому, з початку березня, констатують рятувальники, виникло 53 пожежі в області. 4 з них мають серйозні наслідки, оскільки полум'я поривами вітру перекидалось на житлові будинки. На щастя, ніхто не постраждав. Прем'єри до Дня добровольця у Чернігові. Пісню «Сухопутні війська» та «Марш нової армії» представили військові музики містянам. Обидва твори виконуються вперше. Загалом же артисти військово-музичного центру сухопутних військ Збройних сил України зіграли 4 композиції. Крім 2 прем'єрних, прозвучали також гімн АТО «Браття українці» та пісня «Ми переможемо». Музичний матеріал, який ми сьогодні будемо представляти, це виключно військова, сучасна, патріотична пісня, яка надзвичайно має енергетичний посил, дуже сильний. Тема патріотичної пісні зараз української, військової, вона стає попереду навіть багатьох естрадних доробок, які зараз звучать. Музичні флешмоби на честь Дня українського добровольця пройшли у 10 містах України. Репертуар оркестрів різний. Але обов'язкова умова для усіх учасників – виконання маршу нової армії. Слова і мотив пісні знайомі ще з початку минулого століття. Колись гімн УПА, тепер прославляє Збройні Сили України. Аранжування на сучасний лад зробив відомий український артист Олег Скрипка. Програму «Рок-концерт на Оні» представив чернігівцям у залі театру імені Тараса Шевченка Національний академічний оркестр народних інструментів. У березні легендарний колектив вже побував на гастролях в Одесі, Івано-Франківську, Рівному, Чернівцях. На цих концертах звучить нетрадиційний репертуар, з яким асоціюється в народі провідний оркестр країни. Ця програма користується популярністю, багато слухачів приходять, і вони з задоволенням слухають як і ці наші рок-хіти, так і наші українські твори, які ми теж використовуємо в нашому концерті. Ініціатива у створенні програми «Рок-концерт на Оні» належить керівнику оркестру Віктору Гуцалу. У пошуку творів, їх аранжуванні задіяний весь творчий колектив, в якому багато талановитої молоді. На Оні оркестра чи не єдиний в Україні оркестр народних інструментів, що виконує музику сучасних стилів. Народні інструменти, а в оркестрі їх більше 50 найменувань, цікаво та своєрідно передають колорит музики з улюблених кінофільмів. Твори «Бітлз», «Пінк Флойд», «Куїн», «Іглз», «Абба» або «Воплі Віда Плясова», «Скрябіна». Така програма була б цікава і європейській публіці. А поки свою творчість на Оні популяризує на теренах колишнього СРСР завдяки участі у шоу «Битва оркестрів». Наш творчий колектив можна привітати з перемогою в Молдові і побажати успіху в битві з білоруським оркестром, що відбудеться цього місяця в Києві. Показуємо свої українські твори, оригінальні, які написані тільки для нашого колективу. Також ми граємо естрадні, такі, знаєте, вже і рок ми можемо грати. Ну, такі цікаво, і солістів показуємо різних, тому я думаю, що буде цікаво усім, хай приходять люди. І навіть з Чернігова хай приїжджають. «14 березня у Чернігові. Вперше цьогоріч чернігівська громада відзначала День українського добровольця». Правий сектор пікетував у центрі Чернігова. Так мітингувальники долучилися до всеукраїнської акції щодо блокади Донбасу.
Зараз поки свято, ми його не псуємо ні собі, нікому, а далі буде те, що буде. На одній з доріжок у сквері імені Богдана Хмельницького, які виклали в кінці минулого року, з'явилися тріщини. Чернігівці не лишилися байдужими і одразу прокоментували цю подію у соцмережах. Будівельники вже встигли виправити недоліки. Упродовж 4 років Чернігівводоканал зобов'язує споживачів-субсидіантів встановлювати лічильники. Що призведе до економії бюджетних коштів в середньому 20-24 мільйони гривень на рік. Подати документи на оформлення фінансової допомоги при народженні дитини відтепер можна через інтернет. Послуга вже доступна на офіційному сайті Міністерства соціальної політики. 2 прем'єри до Дня добровольця. Пісню «Сухопутні війська» та «Марш нової армії» представили військові музики містянам. Нову програму «Рок-концерт на ОНІ» представив чернігівцям у залі театру імені Тараса Шевченка Національний академічний оркестр народних інструментів.